Працюють з 8 ранку до 8 вечора, розповідає дорожній працівник Віталій Оліянін. Мають годину обіду. Зараз ви бачите, покладено перший слой асфальту 10-сантиметровий. Він є стартовий. Після нього накладується тільки фінішний 5-сантиметровий. І це вже буде під розмітку, вже під здачу об'єкта. Зараз ми займаємося тим, що підливаємо бортовий камінь. Це укріплення є. Ну і щоб він більш-менш рівно стояв. У нас є між бордюрами відстань. Між ними буде лінівка, вона буде йти туди, донизу в нас. Ну і все будуть труби, вони все буде виходити від нас під дорогу. Тобто вода не буде затримуватися на дорозі взагалі. Загальна площа відремонтованого відрізку дороги сягатиме 10 816 метрів квадратних, каже виконавець робіт дорожньої фірми Олег Ярмош. Технологія поточний середній ремонт. Це зняття старого шару асфальту і два шари нового асфальту. Загальна протяжність ділянки 676 метрів. Дві смуги в одну сторону, дві в другу. Загальна ширина проїжджої частини буде 16 метрів. І каналізування водотоку бортовим каменем і узбіччя по 3 метри з кожного боку. За словами Олега Ярмоша, на об'єкті працює 16 дорожніх працівників та 20 одиниць техніки. Будівництво дороги показує, що влада зацікавлена у відновленні аеропорту, вважає директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока. Всі заходи, які проводяться по відновленню аеропорту Хмельницький, вони всі мають велике значення, тому що без одного із елементів інфраструктури аеропорту сьогодні відновити аеропорт і провести його сертифікацію буде важко. В минулому році був включений в перелік будівництва доріг і наш участок дороги, який є підводящим до аеропорту. Загальна вартість поточного середнього ремонту цього відрізку дороги складає 19 мільйонів 991 тисячі гривень, каже фахівчиня зі зв'язків зі ЗМІ обласної служби автомобільних доріг Юлія Мензяк. Не варто робити на тому акцент, що це саме під'їзд до аеропорту, це частина автошляху М30 Стрий-Умань-Дніпро-Ізварин. Одне її відгалуження, ось так. І ремонтуються вони, зараз всі дороги ремонтуються у нас за маршрутним принципом від початку до кінця. За договором кінець ремонтних робіт передбачається здати до 31 грудня поточного року, але фактично маємо ситуацію і обґрунтовані надії на те, що ремонтні роботи завершаться вже до Дня Незалежності. За словами Юлії Мензяк, ремонт відрізку дороги М-30 фінансується з державного бюджету. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.